Говорить Великий Львів. Новий сезон великих змін. З якими викликами візьметься до роботи Верховна Рада? Чи варто нам готуватись до перевиборів у парламенті? Які випробування чекають на українців та чи існує перспектива врегулювання ситуації на Донбасі? Невдовзі Зеленський має зустрітись з президентом США Байденом. Чого чекати від цих перемовин? Чи підпишуть нову оборонну угоду? Чи є шанс в Україні отримати статус основного партнера США поза НАТО? Усе найважливіше у четвер, 26 серпня, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та «Еспресо», а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.